Це Лук'янчик, йому 1 рочок і 9 місяців. Хлопчик попік руку об праску, розповідає його мама Христина. У нас дитина настільки доглянута, і всі за ним ходять, і всі за ним дивляться, і доглядають. Але все одно трапився момент, секунду. Поставили, просували на гладильній дошці, поставили праску не отак, за лізку, а от вертикально. А дитина в секунду підбігла, хитнула гладильну дошку. Все, мама твоя. Праска впала і впала дитині на пальчики. Опік виявився глибоким і довелося робити операцію. Зараз Лук'янчик разом з мамою в опіковому відділенні 8-ї міської лікарні. Дитині довелося робити операцію. От зараз у нього є підшита в животик ручка, він вже 3 тижні так з тою ручкою ходить. Ось. І от зараз ми готуємося вже до подальших операцій, щоб ручку ту з животика вже забирати. Донька Соломії Добровольської теж пацієнтка опікового відділення. Дитина ошпарилася укропом. Випадково перечепилася і рукою впала в баняк з кип'ятком, який стояв на підлозі. Була бабуся вдома, і вона просто чисто випадково. То сталося дуже випадково, бо на мене така дитина, що вона ніколи ручки в воду не пхає, вона ніколи горнятка не стягує, при тому, що вона має 1,5 рочку. Вона в мене така, то сталося чисто випадково, і з другої ступінню опіки ми попали сюди. Завідувач опікового відділення 8-ї міської лікарні Львова Василь Савчин розповідає, якщо дитина попеклася, не можна місце опіку змащувати олією, зубною пастою, крохмалем, білком чи спиртом. Якщо попеклася, це такий стандарт світовий – охолодити, зняти дію теплового агента. Охолодити, і це дуже важливо робити в перші 5-7 хвилин, коли тканини нагріють. Якщо його охолоджується, значить дія температури зменшується і глибина опікової враження завжди є менше. Тоді набагато простіше лікувати і наслідки набагато краще. За словами Василя Савчина, у 80% випадків діти отримують опіки від гарячої рідини. Ніколи не тримайте дитину на руках, коли вживаєте гарячу їжу. Не залишайте на газових плітках пательні ручки чи кастрюлі ручками дозовні. Завжди готуйте їжу на дальніх комфортах і там їх залишайте, бо дитина буде туди тягнутися. Не використовуйте скатертини, які звисають, дитина потягне за скатертину та тарілка з борщом, яка стоїть на столі, впаде на дитину. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.